Тож під бурхливі оплески зустрічаємо першу команду «Звичайні люди» Обухівського району. Є безліч професій цікавих, але не обійтись і без такої професії, як працівник ритуальної служби. Так, це похоронне агентство «Земля і люди». Ні, ховаємо в порядку живої черги. А, так, підходьте, добре. Працюю я, не покладаючи сил. Опа, клієнт. Ladies, here we go. Baby, where'd you get your body from? Tell me where'd you get your body from. Baby, where'd you get your body from? Що, підлогу не можете полагодити, що ли? Хіп-хоп-клуб поверхом нижче, бабуль. А я саме до вас і прийшла. Гроб замовить. Ага. Кому? Собі, Любчику, собі. А, знаєте, вперше в нас замовляють труну собі. У вас вперше, а в мене востаннє. А? Довжину свою знаєте? Ріст маєш на увазі? Ну, для вас ріст, а для нас довжина. Шуті-шуті, хараняка. Ну. Добре, вибачте, а який у вас ріст? 1.60 м. Ну, труну зроби 1.80 м. На виріст? Продовжуй жеч на цвинтарі покришки. Хочу на каблуках лежати. Труну зроби нестандартну, з виямкою. Хочу, як Ісадора Донкаум. Ось так. Вау, симпатично. О, теж мені. Перший комплімент жінці. Знаєш що, труну оксамитом обий. Ну, оксамитом дорого. Дорого, гелік заправлять. А оксамитом нормально. Добре, оркестр замовлять будете? Ні, пущай живуть, радіють сонцю і ну. А в принципі ось цей, з трубою, котрий не знає, куди своїх губ подіти. Я б його познайомила зі своєю однокашницею. Ви вчились разом? Ні, кашу мені жує. Не. І знаєте що, пускай укупник прийде. О, ну знаєте, я думаю, укупник на поминках не... А я не запитую, згодиться він чи ні. Мене цікавить ціна питання. Ідейка прийшла бабульки вночі з таблеткою з помізана. Начебто зібралися всі родичі, стоять, на маленьку естрадку виходить Аркашка, ззаді заваряються сосни, дим від покришок, це так яскраво. І от він починає співати. Я на тобі ніколи не женюсь, я краще з'їм, перетруную твій паспорт. І починає їсти паспорт, жре паспорт, жре документи на заміську нерухомість, жре акції «Газпрому», жре цінну картинну галерею, все жре, а Айвазовського далі, пофіка терміни друг, який стоїть у мене в прихожій, теж їсть. І ось так смачно наминає, що в моїх родичів слинька потекла, потекла і розмила стінки могили. І вони всі разом бабах туди, всі в грязі і в слині. Ось як мене віде з помізану пре. Да, то ми вам, мабуть, декілька з собою положимо, щоб веселіше було. Положіть, положіть, дві пачки положіть, добре буде. Так, а якого кольору труна? Металік. І графіті, графіті таке хочу. Отже, стоїть Пугачова і немов маленького тримає на руках Галкіна. І там ще пісня повинна бути з Короля Льва. Ну, в общем, якось так. На кришці гроба напиши так. Яскраво, на рай, щоб всі знали, куди я їду. Ну що, скільки там з мене? А, оксамит, так. Ну, десь приблизно 100 тисяч гривень виходить. Що? Скнара, мішечник. Це з ПДВ? Так, з ПДВ. Ну добре, сподобався ти мені, хараняка, не буду приховувати. Приходь до мене на поминки, кальмарчиків, свіжих крабів пожреш. І блокнот не забудь взяти. А, навіщо? Будеш записувати, хто з моїх родичів радіє, сміється більше за всіх. Помреш, розкажеш.
Не плюй, не плюй. А мені час в автосервіс на Феррарі турбіну поставить, бо і куди не вспіваю. То давайте завітаємо поверхом нижче в хіп-хоп-клуб. Покажу вам, як дітки танцюють. Давай, давай. Давай. Що ми з тобою ще не в телеку? Вже стало жарко, скиньте з метрики. Ми симпатяшки без косметики і без енергетики. Ми в півфіналі. У Богу славі. Танцюйте з нами. У цьому залі. Ваші області, команді, звичайні люди!